особливо ви, парафіяни, тут, в Миколинцях, цього прекрасного храму, кохана родина. І наш головний сьогодні, можна сказати, учасник цієї літургії, наш дорогий брат Ігор, який вже за декілька хвилин отримає свячення діаконату. Сьогодні в Євангелії від Івана ми почули дуже конкретні слова, які можна взяти собі до серця як програму на життя. А особливо зараз, коли ми маємо час війни, коли бачимо, який світ сьогодні є загублений, коли бачимо, як навіть ми самі є втомлені, чи живемо в відчаї, не бачимо перспективи миру, бачимо, що ця війна затягується, що все більше і більше маємо наслідків цієї війни, це жертви людські посеред військовослужбовців, все більше маємо, на жаль, жертв цивільного населення, особливо дітей. І це все, що ми бачимо, відчуваємо, що переживаємо, що безпосередньо дотикає нас, воно сьогодні багато родить в нашому серці питань, на які важко знайти відповідь, важко зрозуміти, важко це прийняти, важко з цим змиритися. Тому нам, віруючим людям, приходить на допомогу сам Господь в своєму Слові. І, власне, це буде основне завдання Ігоря від сьогодні. Як діакон католицької церкви, він є покликаний до того, щоб проголошувати Слово Боже, проголошувати добру новину. І це, я думаю, що сьогодні дуже потрібне нам усім. Ми сьогодні слухаємо новини, слухаємо одне одного, бачимо це все страждання, переживаємо його і можемо по-людськи це все не витримати, не винести цього тягаря, який сьогодні, на жаль, є дуже важкий. Тому думаю, що зараз є найбільш відповідний час, щоб пустоту наших сердець заповнювало Слово Боже, щоб це світло, яке несе Слово, було сьогодні частиною кожного з нас. Це не має значення, до якого храму ми ходимо, як ми хрестимося, чи і за якою конфесією ми себе більше відчуваємо. Важливе є те, щоб ми слухали Господа. І це дуже потрібно нам усім. Як це відбувається в практиці? Як це має відбуватися в житті кожного і кожної з нас? А особливо сьогодні це відноситься до самого Ігоря. Щоби щось проголошувати чи когось проголошувати, треба його добре знати. Треба мати досвід зустрічі з тим кимсь, кого я проголошую. Ми проголошуємо Бога. Ми не займаємось політикою, ми не займаємось якимись зайвими речами. Всі тут присутні священники, діакони, особи консекрованого життя, сестри. Ці, хто задіяні в церкву, є передусім покликані, щоб проголошувати Господа Бога. І це основне наше завдання і покликання. Це також основне завдання і самого Ігоря. Бо від сьогодні він буде рахуватися вже назавжди з'єднаним з церквою. Тобто вже він буде частиною цієї церкви, буде належати до духовенства нашої Львівської архідієцезії, але також і католицької церкви цілого світу. І основне, що сьогодні зароджується в серці Ігоря, те, що відбувається з ним зараз. Якщо читаємо книгу «Вихід» в 3 розділі, коли Мойсей зустрічає Бога в пустелі, Бог дає йому там місію, покликання для того, щоб він випроводив свій народ з Єгипту, з цієї неволі, щоб завів його до обіцяної Богом землі. То Бог говорить, що він є. Я є. Я є Бог, який постійно існує, від який все створив, від якого все залежить, і який є Альфою і Омегою. І сьогодні в Євангелії ми це почули. Я є дорогою, істиною і життям. Я є. Це основне. Дорогий наш брате Ігоре, це дуже важливе, щоб ти від сьогоднішнього дня чув таке велике прагнення мати особливі стосунки з Богом. Це є дуже важливе, щоб ти відчував прагнення кожного дня переживати зустріч з Богом на молитві. Не тільки тоді, коли тебе кличе обов'язок молитви бревіарієм, псалмами,
Але навіть і в будь-яку мить, коли ти чуєш і бачиш людське страждання, коли ти бачиш, який цей світ сьогодні загублений, як сьогодні страждає тільки тому, що не бачить, не відчуває Господа, що віддаляється від Нього, це основне твоє завдання, щоб омолювати цей світ через твою зустріч з Богом. Ця зустріч, в якій ти відчуєш, що Господь є, Він є в тобі і через тебе може бути наближеним до кожного і кожної, кому ти будеш проголошувати добру новину. Цей особистий досвід, він є дуже важливий. І сьогодні, на жаль, але це є і основна проблема церкви, що бракує цього особистого досвіду з Богом. Бракує нам сьогодні цієї зустрічі, живої зустрічі з Богом. Ми хочемо, щоб Бог діяв в нас, в наших родинах, в нашій країні, а самі якби боїмося вийти на цю зустріч з Богом. Боїмося якби бути щирим до кінця з Богом. І це сьогодні, думаю, що відчуваємо всі, що замало є присутності Божої в нас, в наших родинах, а особливо зараз в нашій країні. Замало. Друге, що важливе, Господь нам говорить, я є дорогою. Ми почули там слово «путь». Старозавітна ментальність і традиція передає, що дорога, це була завжди дорога, яка завжди писалася з великої літери, це була дорога, яка вела людину до родинного дому. Завжди найважливішою дорогою було те, щоб вона пам'ятала, звідки вона, з якого роду, хто її батьки, щоб вона знала, що це є основне і найсвятіше в її житті, щоб повернутися до свого дому. Так як ми зараз молимося за наших захисників, щоб вони повернулися живі, здорові до своїх родин, до своїх домів, до тих, які на них чекають, які їх кохають, які за них моляться. Але ми йдемо далі, щоб зрозуміти, що для Ігоря вже не стільки навіть дорога додому, хоча він не зриває зі своєю родиною контакту, але найважливішою дорогою до родинного дому – це дорога до Небесного Отця. Він сам буде нею йти разом з своєю спільнотою, співбратів, діаконів, майбутньому священників, але також і іншим буде вказувати. Ми маємо різні дороги сьогодні життєві. Хтось каже, що сьогодні має дорогу важку, бо постійно страждає, бо постійно відчуває якісь там життєві тягари, хвороби. Особливо зараз ця дорога війни, яку ми переходимо, вона дуже великим стражданням на всіх дотикає. Але ми в цьому всьому стражданні не маємо забувати одного, що найголовніше – це йти в напрямку Бога. Ми можемо сьогодні розглядати різні дороги життєві. Хтось може думає, що треба покинути країну, виїхати, бо там десь може бути краще. Хтось думає, що треба жити в такому стані чи в такому стані. Найважливішою дорогою для кожного, без значення, чи ми сьогодні є вільного стану, чи ми в родині, чи ми ведемо таке чи інше життя, щоб ми розуміли, що ми покликані до святості, до присутності Божої. І це є дорога, якою ми не можемо знехтувати. Це дорога, на яку тебе Господь сьогодні ставить, Ігоре. Ти до неї доходив, дозрівав. Тебе до неї вели вихователі, духовники, твої наставлятелі, які тут, на місці, були при покликанні твоєму, коли ти його розпізнавав. Тебе до неї вели твої батьки, твоє найбільше середовище, твої друзі, ті всі, хто поруч з тобою були. І сьогодні ти відчуваєш, що Господь вже тебе поставив на цю дорогу, і з неї вже не можна сходити. Ти не тільки сам йдеш, ти також будеш покликаний до того, щоб інших провадити, іншим вказувати, іншим допомагати на цій дорозі. Я є істина, Господь говорить. Брати і сестри, сьогодні, на жаль, але ми живемо в часи, коли бачимо, скільки є брехні. Це не тільки дивлячись на брехню нашого ворога Російської Федерації, яка постійно брешить. Хто з вас
пам'ятаєш, що радянські часи, то знаємо, що ціла система була побудована на одній великій брехні. І воно продовжується, тому що диявол, він завжди породжує брехню, він не може жити в істині, в правді. І сьогодні дуже часто ця брехня повторюється. Дуже багато цієї брехні. Вона всюди є присутня. І, на жаль, але це показує, що чим більше людина віддалена від Бога, від Його присутності, від Його світла, тим швидше вона входить в темряву брехні. І цієї темряви сьогодні дуже багато. Згадайте навіть 24 лютого минулого року, коли почалась війна. В темряві. Щоб показати, хто є автором, хто є ініціатором цієї війни. Це все пішло від диявола. І люди, одержимі ним, вони стали, на жаль, його знаряддям. І це продовжується. Ми є покликані до того, щоб жити в істині. А є тільки одна істина. Господь нам говорить, пізнайте правду, а правда вас визволить. І сьогодні, думаю, що це нам дуже потрібне. Щоб ми, як люди, які прагнуть свободи, прагнуть миру, не боялися жити в правді. Щоб ми мовчки не погоджувалися на будь-яку брехню, малу, велику. А сьогодні, на жаль, дуже багато є брехні. Навіть в час війни в нашій країні приймаються закони під шум війни, які є проти нас, які є проти найголовніших цінностей християнських, проти родини, які нехтують нашими правами. Це все робиться навіть зараз. Тому, брати і сестри, Господь сьогодні нас кличе. Особливо це слово звертається до Ігоря, щоб не боятися жити в правді. Щоб жити в правді, треба бути людиною відважною. Людина, яка має відвагу стати в правді, вона ніколи не буде сумніватися. Вона знає, що з нею Бог. А якщо з нею Бог, то хто проти неї? І це дуже важливо сьогодні, щоб бути свідками правди. Щоб цю правду проголошувати, про неї говорити. Щоб в цій правді постійно перебувати. І до цього, Ігоре, тебе Господь запрошує. Щоб ти був завжди справжній. Щоб ти в своїх думках, вчинках, в своїй поведінці, свідоцтвом свого життя завжди був таким, яким тебе створив Бог. Щоб ти завжди прямував до тої правди і заохочував. Чим більше в нас цього прагнення жити в правді буде, тим швидше ми досвідчимо дару миру, Господнього миру. Тим швидше це зло, ця одержимість, ця нечистота відійде з наших земель, з нашої країни. Але якщо ми тут запрагнемо в нашій країні, в наших серцях, в наших домах жити з правдою про Господа, правдою про нас. А правда є яка? Що все залежить від Бога. Тільки Він може нас так насправді врятувати. Правда є така, що ми є тільки людьми, слабкими, грішними, дуже часто недостойними. Але не дивлячись на те, що ми є грішниками, недостойними, Господь і так приходить до нас. Хоч Господь в своєму милосерді дає нам відпущення гріхів через таїнство сповіді. Господь постійно хоче нас рятувати, хоче нам допомагати, хоче нас цілувати. Це правда. Іншої дороги нема. Це правда, яку це знаряддя, яке Господь нам дає. І воно саме зараз найбільше повинно і може діяти, якщо ми не будемо боятися цієї правди. І третій дар, який Господь тобі дає і нам всім відкриває наново. Я є життя. Брати і сестри, подивімося так по-справжньому, так як нас попередній дар заохочує. Якщо людина живе Богом, якщо ж людина живе без гріха і освячаючи благодаті, вона по-справжньому живе. Якщо людина нехтує Богом, якщо людина відкидає, занурюється в свої слабості, в свої гріхи, постійно ці гріхи продовжуються, не відчуває прагнення, відпущення, зцілення, не відчуває прагнення зустрічі в Божому серці з самим Господом, який може її визволити, вона не живе, вона існує. Вона просто якби вже як маріонетка, якою хтось бавиться, є частиною цього світа, який йде в якомусь напрямку, за якоюсь течією, але не має ані свободи, ані життя. І це для нас сьогодні питання. Чи ми хочемо жити?
чи хочемо просто існувати? Чи ми хочемо бути народом вільним, чи хочемо бути знову частиною якоїсь системи? Чи ми хочемо бути людом Божим, де Господь керує, Бог, Його заповіді, Його слово, Його таїнства діють? Чи ми просто будемо знову країною, яку будуть ділити, якою будуть керувати десь там, звідкись там? Це все залежить від нас. Чи хочемо жити? Я думаю, що цей досвід, який ми сьогодні переживаємо, для нас відкриває цю основну правду, що ми хочемо жити по-справжньому, з Богом, в єдності з Ним, як люд Божий. І це, Ігоре, твоє покликання, щоб проголошувати дійсно сьогодні це справжнє прагнення, яке в людських серцях є, яке дуже часто непомітне, але воно є, щоб допомагати людям відкривати прагнення жити, не вбивати, а жити. І це життя, Боже життя, воно входить на всі рівні, починаючи від зачаття дитини, якої не можна вбивати, а ми забагато собі в нашій країні на це дозволили, аж до натуральної смерті. Кожен має право дожити свого віку так, як це Бог запланував, а не як хтось там десь вирішує. Брати і сестри, тому просимо сьогодні Бога, щоб ми прийняли Його Слово як світло на цей час. По-перше, що Господь є. Він є і завжди буде з нами. І Він, як би там кому не здавалось, хто би себе там ким не називав, Він є Господом цього світу. Він цим світом керує. По-друге, щоб ми розуміли, що ми сьогодні маємо дійсно іти Його дорогою, жити в правді, і жити по-справжньому, не існувати. Тому вибір належить до нас. Чи ми йдемо за Богом і живемо ним і з ним, чи просто далі будемо якось там переживати, існувати день від дня свій проміжок часу. Тому, Ігоре, нехай твоє життя буде плідним. Духовні дари, будь знаряддям в руках Божих. Не бійся наставати в пору і не в пору. Говорити те, що не буде всім подобатись, але головне, щоб воно подобалось Богу. Будь справжнім Його апостолом, вчителем доброї новини. Той, який проголошує те, до чого є покликаний, до чого є вибраний і на що також є висвячений церквою. Амінь.